Усім доброго ранку. Сьогоднішнє відео хочу почати з подяки вам всім за ваші слова підтримки, за ваші підбадьорювання, за всі ваші коментарі, за всі ваші лайки і перегляди. Наша рубрика «На зло Павлику» таки буде існувати, і все це завдяки вам. Більше того, я таки змусила Павлика купити собі нову камеру, а мені віддати стару. Ну, сьогодні ми ще будемо знімати на стару камеру, тому що в нас там проблематично зі звуком, і поки Павлик там підбирає, що треба купити, будемо зі старою камерою, але нашій рубриці «Риболовні баляндраси» такі бути! Ура! От. І сьогодні баляндраси в місті з от этим бородатим мужчиною за кадром. Як там його звати? От це... Як? Ну, це ще канал його от этот. А, Павел! От з Павлом Рибаком. Зараз друга частина вересня, і ми приїхали відкривати човновий сезон. Це, звісно, дуже дивно звучить, тому що зазвичай ми його відкриваємо в березні місяці. Ну, уже цього року як є. І відкриваємо ми його на каналі. Я хотіла б сказати, на малій ріці, але це буде канал. І це, ми сподіваємося, буде щука. Ми тут перший раз будемо ловити, тим більше на човні. Ні, ну як, ми там ловимо далі зимою. Це такий варіант, який не замерзає. Ось, а тут ми будемо вперше ловити. Так що, сподіваюся, що це відео вийде, і ми хоч що-небудь да, приловимо. От, так що, дивіться. А поки я пішла надувати лодочку. Ось наша маленька акваманія. Ну, вдвох ми в неї поміщаємося, якщо ніхто особливо не вовтузиться. Ось, і насос наш. Це насос ми купували на сайті Акваманія, насос високого тиску. В ньому плюс те, що він накачує лодку до самого кінця. Не так, як турбінка, тому що турбінкою ми надули, а потім ще ножкою треба докачувати. От. Це мінус. Так, красную на ту, а куда? На вот эти железячки? Да. Вот это плюс? Да. Ага, хорошо. Ну все, тогда начнем с минуса, да? Так, главное, чтобы меня не... Потому что если... То больше у вас никаких рубрик и ведущих не будет. Так, это есть. Насос. О, пошло дело. Ну що, я в прошлом году його останній раз на ДЦІ. Коли? Восени. Я не пам'ятаю, що там і куди. Зараз будемо згадувати. Сьогодні я також буду приймати участь приймати, в цьому відео, буду брати участь. От, ми вже накачали лодку, це в нас Тетянка зробила. От, і зносимо її на воду. Ну, як бачите, лодочка маленька, це легенька, бо та, що більше, Акваманія 2, 2,60, мабуть, да, у мене 2,40 була інша перед цим. Так. Ой, приїхали на канал. Бо, ну, чесно скажу, у нас на Дніпрі, на водосховищі, народ рибачить. Ну, на маленьких лодках, на веслах. Ну, але мені все-таки, як сказати, публічній особі,
Тому що законом, ну, заборонено плавати на Дніпрі, на водосховищі. Тому ми вирішили, що також не будемо порушувати закон. І вам не рекомендуємо. Да, і будемо плавати там, де можна. Не знаю, я чесно, взагалі не знаю, що ми тут зловимо. Риба якась та має тут бути, але всі рибаки кажуть, що по кльову тут дуже слабо. Місця такі, ну, трохи дикі від міста. Також трохи сюди є відстані. І кажуть, тут дуже багато браконьєрів. Електриків в першу чергу. Ну і сіток, кажуть, багато ставлять. Ну що там вночі приплив, поставив туди-сюди і все. Так що через це кажуть, що, ну, риба тут погано останні роки ловиться. Ось така, друзі, у нас рибалочка. Рибалочка — це птічка така. Рибалочка — це птічка. Зимородок. Покажи свою щучку. Так голову могу дати. Покажи свою щучку. Традиційно ми знову на цьому місці і знову знайшли два риба. Один я, правда, знайшла, коли почула його хруст під своїм кросівком. Ну, вже як є. Так, усьо. Ну, це точно білий, 100%. Я сподіваюся, звісно, що він... Був білий. Ну, блін, ну, я б... ну, вже так і буде. Хай росте, може він ще виросте. Пташки з'їдять. Я ще до нього, я ще доберуся, пташки. Ось цього, диви. О. Глянь, який красавець. Капець, вони вообще такі класні, я не знаю. Прям вообще. Все. Ну хіба ж можна його не зазняти? Диви, який він красень. Ага. Піде в морозилку до попередніх чотирьох. П'ятим будеш? Буду. Отак. Да, грибок хороший, хороший. Такий, ух, вообще. Шикарний. Форма така рівненька, правильна. На, собі ще немає. Тільки не впусти. Ну вже ж на другий раз, на третій раз. Вже ж не скине, скине. Словом, не дарма люди не ловлять на тій частині каналу, бо там риби, наверное, немає ще. Ми проплавали тупо цілий день і навіть покльовочки не було. Отак от. Тому ми вирішили лодочку скласти в багажничок і перейти на іншу частину каналу, вже нам і вам добре знайому. Тільки я щось оце дивлюся, що, напевно, варто було забродити. Ну, тому що тут щось пішло не так. Ну, блін. Якщо я впаду, то так і буде. То це буде жертву риболовлі. Зуби, зуби, зуби. Сьогодні вже інший день. Ми будемо рибалити сьогодні з берега на ультралайтики і будемо впиратись в першу чергу в окуня. Тому що окуня просто простіше зловити, ніж щуку. Ну, зокрема, на цій водоймі в таку пору року. Колись буде зима, трава впаде, то будемо більше ловити тоді щуку. Ну, будемо впиратися по щуці. А сьогодні просто в нас така легка рибалочка з ультралайтиками. Походимо, помісимо багнюку, як бачите, тут така грязюка тут така, от, і походимо, порибалимо. Ти що, глінаніс? Багнюку він. Де рибу ловить? Займається тут всякими непотребствами. Вудки в мене сьогодні Azura X-Game до 7 грамчиків. Це тубулярна моделька. До речі, нещодавно дізнався, що вийде X-Game з вклейкою, також 76-й до 5 грамів. Ну, як по мені, то цей тубуларний більш універсальний, тому що ним можна ловити як на воблери, на блешні, на вертушки, ну і на мікроджиг, в принципі, від 1 грама також. О, риба. Опа. О, ха-ха-ха. Дивіться, народ. Перша покльовочка і перший окунчик у нас є. Ну, на зелену, зелена бабка. От, до речі, як жадібно він з'їв.
Оп, ну все, розловилися вже уловчик. У нас отакий окунчик. Відпускаємо. З почином нас. Ух. Дивіться. Ого, ще один окунець. На окунці. Тільки прийшла до мене, кажу, йди сюди, тут пакльовочки були. Одразу вон, хоп. І два закиди, два окуня. Ну, клас, молодець. О, це вже побольше, побольше. Дивіться, ще один. Клас. Блін, о, так прикольно, вообще, особливо після того, як останні рази. Там нічого не зловили на тому босі. Такий гарненький, чистенький. Гарний окунчик. Я здаюсь. Все, ну все, молодець, молодець. О. Тепер і в мене є. О, це такий побільший, да. О, навірно. Ой, місяць мені. Ага. От, дивіться. І, до речі, покльовки такі, ну, хороші, бачите, покльовки, жадібні такі тичочки. Ось. Це Тетянка прийшла і почало нормально ловитись. Бо я так кидав, ну я одразу побачив, що струя, перспективне місце. Та думаю, ну, треба сюди йти. Ми поки сюди залізли, чуть по три рази не впали. Звичайно. От. Ну, не зря, не зря. Тому що, бачите, риба тут є. О, такий окунець. І приманочка. Ось. Стрикоза, це 1,8 дюйма розмір, не найменша. Ну і ковтають він досить добре. Ну ми сподіваємося, що сьогодні буде, можливо, щучка якась десь буде, можливо, ще щось. Це ж тільки початок рибалки, ми тільки-тільки прийшли. Дивіться. Або там воно попало кудись щось. Ще одна покльовочка. Ох ти! Вона білі сталки. До речі, ось більша приманка, більша приманка і це перший сталкер ми вам показували. Тетяна вам продемонструвала. Да, їх, правда, цю новиночку. На сайті, але вони мають скоро вживитися, да. Сказали власники така, перчика. Розмір 2 дюйми, тобто угу. Така вона не маленька, але бачите, на хробака схожа. Ну, окунь їздів. Вона мені зразу сподобалася. Тут зверху провода, ось тільки що Тетянка одну приманку вже лишила там. Тому в таких ситуаціях, ну, по-перше, це взагалі досить небезпечно, і навіть на спінінгах, на бланках, тут, мабуть, нема наклейки, я її одірвав, клеють наклейки, що не можна ловити під електромережами, під лепами. Я не пам'ятаю, чи цієї весни, чи це минулої осені був випадок десь на цьому. Куди ми толпусів їздили по Сунтраву на Троєщині, там озеро якесь було, ну, типу, в бік Троєщинського ринку. І цей чувак-фідерист цей зачепив провід і згорів прямо на місці. Так що це дуже стрьомна штука. О, покльовочка. Опа-опа. Під бережком. Ну так, да, бачите, тут різні окушки. Це в мене, до речі, парочка таких жирненьких. Можливо, це вже самочки ікру потроху починають нагулювати. Оп. Ну все одно. На ультралайтік, як то кажуть. Головне, що не потрібно нікуди, блін, їхати. От, все в нас в місті, на домашній водоймі. Бачите, Тетянка вон також. Опа. На білу приманочку порить. Мені взагалі дуже подобається цей білий сталкер. І я так шкодую, що нам не встигли їх прислати до того, як ми поїхали на цей на південний буг. Тому що я думаю, що було б значно більше у нас покльовок на таку цікаву штучку. Ну що, друзі, початок риболовлі у нас є. Перше місце ми обловили. Будемо рухатись далі. Тут рибка, як бачите, є, присутня, вона клює. Ну, ми там з десяточок десь зловили, але ж потрібно розвідати і інші місця, тому що тут ще є де походити. Питання лише в тому, скільки нам ще вдасться зловити і чи буде щука. Тому що, чесно скажу, хотілося б сьогодні б і щучку в
прилові отримати, а тут восени вони трапляються, ну, досить часто. У мене для тебе дещо є. Погадай, хто там? Вуж. Ні, ти ж боїшся вже. Ящерка, я бачу, там хвост торчить. Да, ящерочка малесенька, диви, яка гарненька. Бач? Диви, яка манюня. Напала, да? Да, ну. Тільки не на дорогу, тільки не на дорогу. Біжи, біжи. Рухаємось далі, друзі, бачите, яка тут грязючка така. Ух, тому потрібно одягати чоботи. Бо ми тут проїжджали поруч, народ взагалі в забродах рибалив. І думають, у чого, що таке? Чи води так багато? Ну тут просто грязюка така жорстка. Ух, дивіться, капець. Ух ти! Що, зріз? Ага. Знімай. Була, друзі, щуча покльовка. У мене на проводці два рази. Спочатку раз щось так бахнуло непогано. І вже другий раз бух, і думаю, о, і пусто. Зрізала щучка. Ну, тут флюр тоненький, 0,16. Бачите, щука стоїть вже в кінці течії і піджидає. О, рибка. Є, друзі, із цієї точечки. Це окунчик. Оп, ага. Бачите? Ось так. Спочатку клюнула щучка, зараз є окунець. Прикольно. Зазвичай на цьому місці в мене ніколи нічого не ловиться. Тут просто що розчищено, видно, на фідері тут ловлять. Та я вирішив, ну, вирішили стати, покидати його. Два закиди, дві покльовки. Риба. Ого-го! Ого-го! У Тетянки тепер покльовка. Дивись. Щука. Ну, виводь, щоб вона в очерет не зайшла, старайся. Уху. Це щука. Ага. Щучка. Щучка. Щука же. Уху! І обірвалася. І обірвалася зразу. А, диви, вона взагалі все зчерпує. Ага. Давай. Оце екшен, оце екшен. Така покльовка. Ну, понятно, паличка ультралайтик, софінка до 7. А це взагалі моя все. У неї в роті. В роті? От. Жопа. Вона... Ну, це було важко. Ну, бач, тобі пощастило, вона зрізала на березі. Ось, тому щучка тут не одна стояла. Вон, я не знаю, видно буде, вон видно, чебурашку видно. Бачиш? Угу. Хто молодець? Блін, ну це взагалі так класно тягнути. По-перше, дуже важко, тому що ця Софіна гнеться. І вона наче невеличка, але, блін, ну це реально дуже круто взагалі. І добре, що я не впала і мене не засосала в цю зибучу трясину. Все, буде фоткатися, наконец-то нам є з чим пофоткатися, не стидно. Все, побігла щучка. Дивися. Після судаків такої фіні нема. Тільки казав, що хочеться щучку в прилові. І бачите, одразу є. І зрізи пішли. І покльовки. Блін, ні. Що ти їсти захотіла? Та ні, ну, терену. На терен я точно не так спокушуся. Ну то дурне. Бачите, друзі, рухаємось далі. Тут вже така... Да? Ні-ні-ні, прямо нам. Те місце зайняте. Тут уже золота осінь починається. Таке жовте листячко, калина. А все, без верби та калини нема України. Калина вже нормально. Вже можна. Вже можна їсти? Вже можна сахарком перетирати і на зиму від простуди. Глянь, це слід кабана, мабуть. Ну, косулі точно навряд, а от кабан тут вполне. Та звідки? Ну, хіба що свійський. Ну, який свійський? У когось втік з дому. Ну, блін, який тут кругом... Річка і Переяслав.
подивіться, ось подвійний цей. Тепер накопитне щось буде. Ну, хорошо. Або кабан. Ось, покльовочка, ого, що це таке? О, це вже діло. Сюди. Бачите, пройшли трохи далі, і тут вже такі окунці покраще, повеселіше. Це поки що сьогодні найбільший окунчик. Ну, гарна покльовка така, під берегом, до речі, з другого разу взяв. Ух, дивіться, який красунчик. Ось 3 грама. Зелена приманочка, бабка. Це вже інший колір, мабуть, 20-й. От і гарний полосатик, смугастик. Все, окунчик, біжи. Дякуємо за покльовочку. Ух, сподіваюсь, буде зараз ще. Тут ми вже просунулись трохи далі. Це, ну, можна сказати, кінець берегу майже, де можна ловити там ще декілька місць. Зараз ми обловимо. От, і тут вже вітер такий. Сьогодні взагалі вітер там 10-12 метрів в секунду. І він звідти дує якраз з водосховища. Ось. Ну і тут вже бачите, яка хвилька. Якщо там ми ловили взагалі, було все спокійно. То тон-тон хвиля. І, до речі, вон і на лодці рибалять. Я думав, що тут не можна ловити на човнах. Ну, бо тут такий гідроспоруда. А тут дядько, ну, на лодці, на моторі. Ну, я думаю, якщо його ще досі не прогнали звідси, то значить ловити можна все-таки. До речі, я користуюсь узловязом. Ось руками не в'яжу. Тонкий флюр, ну, десь до 0,3, мабуть, там 0,28, можна перев'язувати узловязом. Ну, на Ютубі багато відео є, як в'язати узли їм. Тому що, ну, тут треба крупним планом якось знімати, щоб все було чітко видно. І крючочки такі, F55 ставимо, 8-й номер також сьогодні трохи. Ну, коли вдвох ще обриваєшся, то зрозуміло, що розход снастей вдвічі більший. Тому сьогодні і пачка гачків, можна сказати, за рибалку в нас пішла. Я, мої улюблені F78, але вони закінчились, і навіть на сайті їх не було. Тому от користуємось такими. Сьогодні, поки сонечко було, то якось і кльов, ну, кращий був. Навіть там на початку. Ну, бачили, погода мінлива була. От сонце виходить, коліє майже на кожному закиді. Сонце заходить, то все. Рибка чомусь вже не така активна. Можливо, по сонцю вона приманку краще бачить і краще клює. Ну, ось так. А тут взагалі, бачите, все так захмарилось. О, покльовка! Ого, блін, щука була. Зрізала. Скотиняка. Блін, тільки ж також перев'язався. Тільки перев'язався, ось поставив перший закид. І обрізала також. Повідець. Ну, бачите, щуки прокльовують сьогодні, це вже на 2/3 щуча покльовка. Тому, можливо, можна колись і цілеспрямовано і на щучку прийти. Обрізала щука, ага. Така гарна покльовка. Дик-дик-дик-дик. І все. Блін, та другий раз те ж саме. Ну що за фігня? Реально, в тому самому місці. Окунь чи щука? Да, окунь. Ну, але гарненький. І гарний, так? Гарненький. Я скажу, другий раз підряд в тому ж самому місці і так само. Тетянки, дві покльовки окунь десь отут недалеко. У мене щука також десь там клюнула. Риба, риба. Хороша риба. Це ж була не щука! Катерина така! Та ну що ти? Капець. А зрізала? Ні? Ні, то що тягнеш. Зійшла? Чи зрізала? Зрізала. Капець. Ще одна покльовка і щука. Ну, що ти скажеш? Щука і гарна була, всадила. А ні, дивися. Приманка, ну, є? Щось... А, я думала, щось ця. Бляха, ну як таке можливо? Ти ж бачиш. Та бачу, ну гарна взагалі така. Щось таке нормальне прям. Прям нормально. Ну почему? Ну почему? Гарна, блін, риба була. Ех. Більша, ніж та перша. Та зрозуміло, що більше. Звісно, попробуй, якщо ти большая щука, на таку хірюшечку вдягнутися. Нікак, нікак. Ну, хоч не зрізала, хоч в тебе приманка залишилася. Не треба перев'язуватися. Ну, блін.
Прямо роздача така тут у нас пішла. Да? Ну, ти щось витягуєш на берег? Роздача. Я ще нічого не витягнув. Ну, ну покльовки є. Риба. Так? Так тягнуло, така риба, риба. Я думав, вже все там. Думав, там капець, щось таке. Будь побольше, ну що ж ти за пеня, ти така маленька. Іди позови ту жінку, яка була перед тобою. Скажи, а що, такий якунчик? Скажи, що я хороша, всіх відпускаю. Такий якунчик у нас взяв. Такий мені побудить. Я вже думав, там о, риба, такі крики, такі подсечки. Думаю, о-о. Не звініться, знаєш, з 4 покльовок одна з 5. От хоч одну рибу можна би і витягнути. Зміни його таку. Ну, у мене тільки що окунець відгриз хвоста. Ось це 21-й колір. Це ось зелена така, 22-й. Я думав 20-й. От ні, це 22-й. Тільки що подивився на упаковці. То міняємо приманку. Продовжуємо ловлю. Бачите, риба є. О, покльовка. О, гарний окунчик. Покльовочка під ногами. Оп. Ну, недалеко тут за травою. Бачите, тут рідше клює, але розмір такий покраще. Ось ми вже наші 3-грамові грузки, що з собою були, пообривали. Довелось такого поставити проходімця. І ось ще такий окунець гарненький. Ще покльовочка. Ух. Судачок. Отакий судачок невеличкий. Ти подиви, як я гарно підсікаю. Бачиш, мастер. Так я ж кажу, 2 окуня під бороду. Бух. Тепер судачок. Що вийшов, крім щучки? Ми ж зловили сьогодні щуку, і судака вже, і окуня. Гарненький, гарненький. Маленький, але такий прикольний. Я думаю, що воно якось не тягнеться, а от воно що. Поперечник. Це, до речі, дивись на якусь фігню. Всі покльовки в мене були на от этого, ти щука, це що таке? Це перчик бітл. Так, да, це не бабка. Це перчик бітл 1.5 дюйма. В якомусь дивному зеленому такому кольорі. Ага. Ух, ще одна покльовка. О! Ти прям красавчик, такий гарбатенький. Да, це вже класний окунь. Це вже по красоті такий. Дивіться, який гарний. І так гарно фіганув. Коротше, він якось фіганув і вниз даванув. Такий дуже гарний. Такий, звісно, такий приємно витягувати. Я ще, коротше, попустила фрикціон. Щоб це і що, то воно взагалі, знаєш, так важко тягнути, він туди-сюди куйовдиться, і ти думаєш, о Боже, щас зійде. Все, давай фотографіруй, що ти, от, поки в нього от, тарчун тарчить, давай. Її, дружок, спасибі тобі, що ти до мене прийшов в гості. Давай, позови постарше братика і сестричок. Підемо ще далі, спробуємо. Перевірити місце, ого. Тут така грязіща прямо. Ух, стежинка. Ну, звідси рибак виходив, то прохід має бути. Все так позаростало. О, покльовка. Окунець, невеличкий окунець. Опа. Не дарма вже сюди йшли. Є ще одна рибка. Але бачите, погода тут така собі, блін. Вітер. На сонці жарко було. Тут вітер вже холодно. Така осіння по-справжньому погода, коли нічого не зрозуміло. Ну що, друзі, ми вирішили, будемо закінчувати рибалку. Налазили сьогодні по грязі. І просто вже 4-та година, а ми ще хочемо в ліс зайти. Да, зараз поїдемо, можливо, грибочки ще подивимось. Ну,
Але я ж кажу, холодно, то вони особливо так і не ростуть. В принципі, ну, порибалили на ультралайті, трохи риби зловили, можна сказати, душу відвели. Така у нас була домашня рибалочка по-місцевому. Наступний раз обов'язково вже кудись поїдемо подалі, можливо, на Дніпро. Ну, а сьогодні ось так. Так що чекаємо ваші коментарі. Напишіть нам обов'язково, ви ж пам'ятаєте, що кожен ваш коментар – це підтримка нас, тому що, в принципі, зараз ніяких заробітків з Ютубу, крім 80-90 доларів в місяць, ми не маємо, а витрачається на риболовлю значно більше. Більше того, ось Павлик, ми вже сьогодні знімаємо на нову камеру, на Павлик купив ще, як він називається, Медіамод, і ще з наступного тижня мають прийти ще радіомікрофони, ще приїдуть, щоб вам було краще нас обох чути, тому що ми вже цілий рік чуємо ваші побажання. Через те пишіть нам коментарі, щоб наш канал трохи просувався, рекомендувався. Ми вам будемо дуже вдячні за це. Ну, да. І ви будете бачити кращі, якісніші відео. Ну, все, друзі, так. Да. Бувайте, чекаємо коментарі. До зустрічі коментарі. Наступного разу. Пока-пока. Да, пока-пока.